Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 12 березня. Триває 382-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Для досягнення своїх цілей ворог не рахується із власними втратами. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Російська Федерація продовжує застосовувати тактику терору, здійснює обстріли населених пунктів, грубо порушує норми міжнародного гуманітарного права. За цю добу противник завдав ракетного удару по об'єкту цивільної інфраструктури міста Слов'янськ Донецької області. Також ворог завдав 4 авіаційних удари та здійснив близько 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високим залишається рівень ракетної загрози по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Тривають роботи з інженерного обладнання позицій противника у прикордонних районах Белгородської області. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Волфоне Сумської області, Стрілеча, Красне, Великий Бурлук та Бологівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник робить спроби прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у напрямку Дворічної, Діброви та Серебрянського лісництва. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна, Западне, Куп'янськ, Крохмальне Харківської області, Макіївка, Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області, а також Сіверськ та Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог не полишає спроб захопити місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки противника в районах населених пунктів Міньківка та Оріхово-Василівка. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Оріхово-Василівка, Богданівка, Бахмут, Часів'яр, Курдюмівка, Дружба, Майорськ та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Красногорівка, Кам'янка, Северне, Невельське, Мар'їнка, Побєда та Вугледар Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Авдіївка, Тоненьке, Водяне, Георгіївка, Невельське, Гостре, Вугледар, Времівка та Нескучне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Під його вогневий вплив потрапили, зокрема, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Малатокмачка, Новоданилівка, Новоандріївка на Запоріжжі, Берислав і Білозерка Херсонської області і Тамарине та Очаків Миколаївської. Російське військове керівництво вживає заходів щодо відновлення втрат у живій силі. Так, 10 березня до Ялти, що у Донецькій області, прибуло поповнення із Ямало-Ненецького автономного округу. Відзначається низька вмотивованість та небажання особового складу ворога брати участь у бойових діях. Протягом доби авіація Сил оборони завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника, а також 6 ударів по районах зосередження його особового складу та військової техніки. Наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, 2 райони зосередження особового складу та військової техніки противника, а також склад боєприпасів. Підтримуйте Збройні Сили України, лише разом ми переможемо. Слава Україні!